Не дивлячись на активне творче життя хору хлопчиків та юнаків, які тиждень тому повернулися із Словаччини, де представляли Мукачево на 26-му фестивалі духовної пісні у Снині, вихованці Мукачівської хорової школи знаходять час на виступи у рідному місці. Так, цими днями перший із циклу вечірніх концертів відбувся у замку Паланок. Місце обрали не випадково. Це романтично, це дуже цікаво, це особлива атмосфера. І я надіюся, що наш концерт буде окрасою мистецького життя нашого славного замку Паланок. Особливість концерту – співатимуть усі вихованці Мукачівської хорової школи, а їх 55. Деякі виступатимуть вперше. Я готувався дуже ретельно, боявся не взяти якісь пісні, всі партитури ПВГЛ, завжди переспівував собі. І завжди вообще, на всі концерти я ретельно готуюся. Це дуже задоволено, всі тебе хвалять, кажуть, що ти добре співаєш. Ця школа для мене як, не знаю, як і дім. Я тут виріс. Отче наш, Аве Марія, вірою та інші молитви лунали у екуменічній церкві замку Паланок. Загалом на розсуд поціновувачів духовної музики представили хористи 13 творів українських авторів, серед яких Микола Леонтович, Микола Лисенко, Олександр Кошець, а також керівник Мукачівської хорової школи Володимир Волонтир. Мене захоплює, що саме хлопчики співають, тому що це така рідкість, більшу частину дівчата, а якраз хлопчачий, юнацький голос, це мене захоплює. Подобається тим, що і я, напевно, колись ходила в музичну школу, це в мене вже йде так, як то говориться, від душі, в принципі, це воно може або подобатися, або ні. Шанувальник, я дуже люблю музику, а недавно ходять сюди на музику мої два внуки. І я дуже з великою задоволенням, як знала, що сьогодні буде, то всі роботи вдома лишилися, а я приїхала сюди подивитися і на них, і на всіх. Традиція благодійних концертів хору хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи у замку Паланок започаткована. Далі планують представляти на розсуд шанувальників кожні 2-3 місяці програми широкої різностилевої палітри.